Вітаю вас! Ви дивитеся новини, і я ведуча Соломія Струс. 15-річний Віктор Груб'як помер від переохолодження. Такий висновок судово-медичної експертизи повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Тіло хлопця вчора знайшли мисливці в полі між селом Золота Слобода, звідки хлопець родом, та селищем міського типу Козова. Там сьогодні були наші кореспонденти. Ми зараз знаходимося у полі між селом Золота Слобода та селищем міського типу Козова. Саме тут, за словами місцевих мисливців, знайшли тіло хлопця. Мисливець Василь Гайовий розповів, як знайшли тіло Віктора Груб'яка. Йшли від сторони Слободи до Козові. Здалека, десь за метрів 150, побачив щось червоне. Прийшов ближче, побачив чоловіка. Позвонив до Семена, він йшов рядом. Він підійшов. Подивилися, точно виявили, що то чоловік. Тоді пан Семен подзвонив в МЧС, після чого приїхала міліція. Разом з Василем Гайовим на полюванні був його друг Семен Чижевський. Тіло було нормально, все, лежав головою так до Слобідської дороги, ногами довівся, лежав. Рівно лежав тіло, не пошкоджено нічого. Дід і був, все нормально, все так. Ну, що біля нього було, ми так близько не підходили. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, слідів насильницької смерті на тілі хлопця судово-медичний експерт не знайшов. Судово-медичні експерти, які виїжджали на місце події, оглянули труп зниклого безвісти Віктора Груб'яка. Значить, на трупі з будь-яких зовнішніх ознак насильницької смерті не виявлено. Відповідно, труп забрали на розтин, провели розтин тіла. Судово-медичний експерт дав заключення про те, що смерть потерпіло наступило внаслідок переохолодження організму. Богдана Сарабун, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Нагадаю, Віктор Груб'як пішов з дому ввечері 21 листопада. Востаннє його бачили близько 1 години ночі 22 листопада біля будинку культури сусіднього села Вівся. Із 22 листопада хлопця шукали рідні, поліцейські, рятувальники та жителі навколишніх сіл. Більше про це дивіться о 19 годині. Сьогодні у Тернополі попрощалися з головним лікарем обласного перинатального центру «Мати і дитина» Віктором Куценком. На похорон прийшли близько 1000 осіб, повідомив начальник управління охорони здоров'я області Володимир Богайчук. Більше про це у сюжеті. Це обласний перинатальний центр «Мати і дитина» в Тернополі. Біля входу до будівлі зібрався медперсонал, аби попрощатися з головним лікарем центру Віктором Куценком. Сюди він прийшов на роботу після закінчення Тернопільського медичного інституту. З Віктором Васильовичем ми практично працювали з 86-го року. Починали разом свою діяльність. Починали з жіночої консультації, потім у відділенні, в обсерваційному відділенні пологового будинку. І так по житті викладали також в медуніверситеті. Віктор Васильович був людина радісна, щаслива. Він старався надати допомогу в будь-якому випадку, допомогти колегам, дати добру пораду. Прощальну панахиду провели у будинку печалі. З Віктором Куценком прийшли попрощатися колеги, друзі, знайомі. Загалом близько 1000 осіб. Це людина, який був дуже потужний акушер-гінеколог. Таких, на превеликий жаль, дуже мало. На протязі років, багатьох років його роботи в перинатальному центрі, хочу сказати, що заклад один з кращих в Україні і по рівню надання медичної допомоги, по витомленому життю і породіллі, і дитини, якраз наш перинатальний центр займав перше місце серед рейтингів в області, в Україні. Це була вольова, сильна людина. Він був дійсно таким мужчиною, з яким, як кажуть, в Тернополі можна збручити в розвідку. Все було в нього чітко розставлено, і те, що він навіть мені, як близькому товаришу, натякав, що його ресурс там вичерпаний, тому що лікарі і хірурги довго не живуть. Я думаю, що десь в нього навіть передчуття було, що такий фатальний випадок може статися. Він завжди також був таким душею цієї компанії, був веселим, веселою людиною, який любив життя, любив людей, любив
те, щоб всі, хто довкола, щоб їм було комфортно біля нього. Поховали Віктора Куценка на Миколинецькому кладовищі в Тернополі. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Віктор Куценко народився 31 липня 1959 року у Тернополі. Він кандидат медичних наук, закінчив Тернопільський медичний інститут. З 1986 року завідувач відділу пологового будинку у Тернополі. З жовтня 2003 року головний лікар Тернопільського міського клінічного пологового будинку. У червні 2016 року Віктора Куценка звільнили з посади, а 28 вересня через рішення Тернопільського міськрайонного суду він поновився на посаді. Помер Віктор Куценко 13 грудня. Дня ввечері. Медово-імбирних пряників для дітей міських сиротинців виготовили вихованці Тернопільського дитячого садка номер 3. Це благодійна акція «Ми помічники Святого Миколая». У ній взяли участь 140 дітей. Про це розповіла завідувачка цього дошкільного закладу Ольга Довбенко. За її словами, ініціювали акцію та закупили продукти батьківські комітети дошкільного закладу. Це перша середня група. Тут 25 дітей віком від 5 до 6 років формують та виробляють пряники. Дарині Казанцевій 5 років. Дівчинка розповідає, для кого робить печиво. Роблю пряники для всіх дітей, бо вони всі люблять пряники їсти. Ми сьогодні робимо гарну справу. У другій середній групі діти з вихователькою Юлією Васюник виготовили 50 пряників. Сьогодні в нас прийшло 23 діток. Ми виховуємо доброту в дітей. По-друге, сприяємо дрібної моториці. От. І, звісно, гарний настрій. Вихованець Лук'ян Васильківський зробив 3 пряники. Я зробив 1 червичка і 2 сердечка. Для тих діток, що не мають мами і тата. Я думаю, їм дуже сподобається. У ясельній групі сьогодні 20 дітей. Вони виготовили 30 пряників. А це кухня дитячого садка. Тут напередодні кухарі замісили тісто, а тепер випікають першу партію пряників. Це більше сотні штук. Кухарка Світлана Кравчук розповідає, напередодні замісили 12 кілограмів медово-імбирного тіста. Використовую тільки натуральні інгредієнти, свіжий мед натуральний, масло, мука, яйця, какао. Це замісили так, щоб дітям воно не липло до рук. Акцію «Ми помічники Святого Миколая» у третьому садочку ініціювали батьки. Вперше провели її торік, розповідає завідувачка цього дошкільного закладу Ольга Довбенко. Ця благодійна акція повністю за кошти батьківських комітетів. Це батьки запропонували нам, таким чином вони хочуть в дітей розвинути доброту, почуття відповідальності. Наші батьки самі закупили продукти, кухарі наші тільки замісили тісто, а все решта – робота наших дітей. Цього року ми домовились з двома будинками для діток, ми туди відвозимо тістечка і також ще дуже радо нашу пропозицію прийняла організатор акції «Життя без меж» Олена Ковар для дітей з особливими освітніми потребами. Ще ми туди корзинку подаруночки відправимо. Після того, як діти розмалюють і запакують пряники, їх розвезуть вихованцям інтернатів 18 грудня. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. На цю пору це всі новини. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині. Побачимось.